Початок ХХ століття ознаменував собою нову еру національно-культурного відродження. По-перше, тому що з одного боку спостерігається стрімкий її розвиток, з іншого – значний стримуючий фактор в особі Російської імперії та імперської політики радянської політичної системи. По-друге, в цей період українська культура проявила себе як одна з передових самобутніх культур з розвитком власних течій, феноменів, злетів та падінь. Характерними ознаками розвитку культури України на початку ХХ століття було те, що вона розвивалася у тісній взаємодії з імперською культурою, особливо у галузях освіти, науки та техніки. У 1908 році в Одесі створено перший у Росії аероклуб. Першим українським пілотом, авіаінженером був Левко Мацієвич. Продовжують працювати академіки Заболотний та Гамалія. У Київському університеті працюють засновник Київської алгебраїчної школи Граве. У Харківському університеті радіофізик Рожановський став основоположником Харківської школи радіофізики. Великий крок зробила українська історична думка. З'являється десятитомна історія України Руси. Працюють такі історики, як Дмитро Яворницький, Багалій та інші. Продовжують працювати класики української літератури – Кобилянська, Франко, Коцюбинський. Починають свій шлях Вороний, Тичина, Олесь. Після революційних подій 1905-1907 років друге дихання отримує український театр. У 1907 році відкривається перший стаціонарний театр у Києві Миколи Садовського. У 1904 році Микола Лисенко стає засновником музично-драматичної школи, згодом консерваторії. Національно-визвольні змагання, громадянська війна, втручання внутрішні справи України сприятливо позначились на розвитку української культури. Перші українські уряди до питання культури підходили декларативно. Ні Центральна Рада, ні Директорія не позначилися якимись здобутками. Проте за часів української держави Павла Скоропадського відбуваються перші якісні зміни. Українізація освіти, створення університету в Кам'янці-Подільському, відкриття українознавчих кафедр, створення в листопаді 1918 року Української академії наук, Національного архіву, Українського національного театру. У липні 1919 року Реднарком схвалив положення про єдину трудову школу, за яким у республіці вводилось безоплатне навчання для дітей віком від 7 до 16 років. У 1920 році створюється семирічна двоступенева школа – 1-4 клас та 5-7 клас. У грудні 1919 року вийшов декрет про ліквідацію неписемності в Російській Федерації, відповідно якого в Українській і Радянській Республіці створилася комісія боротьби з неписемністю. У 1920 році створюються робітфаки – а університети перетворюються на галузеві навчальні заклади – Інститути народної освіти. У липні 1930 року на 7-му з'їзді ЦК ВКПБ було прийнято постанову про загальне обов'язкове навчання. Початкова освіта переходила на 7-річне навчання, а 7-річки – на 10-класне, особливо у великих містах. У травні 1934 року було запроваджено єдину структуру загальноосвітньої школи. Початкова школа – 4-річне навчання – неповна середня школа, семирічна і середня, десятирічна. Впродовж 20-30-х років основним завданням культури стало зміна світогляду людини на основі марксистсько-ленінського мислення, закладання принципів соціалістичного суспільства, колективізму та інтернаціоналізму. 20-ті роки стали роками національно-культурного відродження завдяки розпочаті більшовицькою партією політики коренізації. В Україні вона отримала назву політики українізації. Початок вона бере з рішення 12-го з'їзду РКПБ 1923 року про висування на керівні посади в Республіці осіб корінної національності. Продовжує розвиватися українська наука. Працюють такі вчені, як Євген Патон, містобудівник, Багалій, історик. В літературі виникають нові течії, романтизм, Володимир Сосюра та Павло Тичина, неокласики, Зиров, Рильський. У 1920 році виникає Вільна академія пролетарського мистецтва, яку очолює Яловий. З'являються творчі організації «Плуг», «Гард», розвивається український театр «Лесь Курбас». З приходом до влади більшовицького режиму починається ідеологізація культури на основі класового підходу. Вся культура була поділена на буржуазну, ворожу та пролетарську, інтернаціональну. Бажання більшовиків здійснити світову революцію знайшло своє відображення в культурі 20-30-х років. У 1920-му
1947 році починається реалізація радянського плану монументальної пропаганди. В травні 1920 року опубліковано декрет Раднаркому Української Соціалістичної Радянської Республіки про знесення майданів та вулиць, пам'ятників царям та царським посіпакам. Натомість пропонувалося будівництво пам'ятників видатним революціонерам. Одночасно починається культурна революція, що передбачала виховання людини нового типу – творця комуністичного майбутнього. 30-ті роки принесли остаточне формування сталінської тоталітарної системи. Про закінчення вільнодумства свідчила Шахтинська справа 1928 року, справа Союзу визволення України 1930 року, справа Українського національного центру 1931 року. Катастрофічних масштабів набуває антицерковна кампанія. Найкращим було становище українців у складі Польщі та Румунії, які активно проводили асиміляторську політику. У 1924 році в Польщі українські народні школи перетворилися на двомовну систему навчання. На території Румунії станом на 1924 рік не залишилося жодної суто української школи. Дещо кращі умови були в складі Чехословаччини. Щоб обмежити полонізацію української освіти, громадськість Західної України стала розбудовувати мережу приватних українських шкіл. Товариство «Рідна школа» за рахунок приватних коштів до кінця 30-х років створило 41 українську школу. Андрею Шептицькому вдається створити Львівську богословську академію. У 1921 році до Праги було переведено звідти Український вільний університет. Весною 22-го року відкрилася Українська господарська академія в Подибрадах. У роки Другої світової війни українська культура, незважаючи на втрати, не стояла осторонь боротьби народів проти нацистів. Вже влітку 1941 року у східні регіони Радянського Союзу були евакуйовані більшість науково-дослідних установ – фізико-технологічний інститут Академії наук УРСР в Алматі, інститут чорної металургії Академії наук у Свердловську. Працював над вдосконаленням артилерійських установок. Інститут будівельної механіки Академії наук працював на потреби військово-повітряних сил СРСР. Інститут електрозварювання Академії наук в Нижньому Тагілі Євгена Патона застосовував метод автоматичного дугового зварювання під флюсом для поліпшення якості і міцності корпусів легендарних танків Т-34. Впроваджено швидкісне електрозварювання на військових і авіабомбових заводах. Інститут клінічної фізіології на чолі з академіком Олександром Богомольцем створив препарати для лікування ран та переломів кісток. Під час війни Академія наук України була евакуйована до Уфи, Башкирія. Там її президент Олександр Богомолець провів масову реорганізацію української науки для потреб воєнного часу разом з академіком Миколою Бруденком. Створив Академію медичних наук СРСР. Разом із колективом Інституту клінічної фізіології Академії наук України винайшов сироватку для лікування ран. Тільки за 1943 рік для потреб військових шпиталів було виготовлено 3 мільйони доз цієї сироватки. Відомий хірург-офтальмолог, академік Академії наук України Володимир Філатов в Українському інституті хвороб ока в Ташкенті вдосконалив методи лікування хвороб ока та розробив ефективну пересадку рогівки пораненим. Микола Стражецько інтенсивно працював над вивченням ранової інфекції і ранового сепсису. В листопаді 1941 року розпочали роботу українські радіостанції імені Тараса Шевченка в Саратові, Ярослав Галан, Кость Гордієнко, Володимир Латко, що стало осередком популяризації української культури на Поволжі. Та радянська Україна у Москві – Петро Панч, Олександр Копеленко, Дмитро Білоус. На радіо створили 4 редакції – новин, політпропаганди, літературно-музично. Щоденний обсяг мовлення становив 10 годин 5 хвилин або 12 годин 35 хвилин з урахуванням різних програм мовлення. Набуло актуальності читання художніх творів по радіо. Радіостанція «Партизанка» в 1942 році вела спеціальні передачі для партизанів. З 1943 року при фронтовій смузі почали діяти пересувна радіостанція «Дніпро». В літературі українські письменники, поети і публіцисти перейшли від побіжних зарисовок і нарисів перших днів війни до широкого висвітлення подій. Поглиблення героїчного елементу в творах набирає силу сатира, що успішно слугувала викриттю ворога. Поезія стає покликом до боротьби з ворогом. Павло Тичина у поемі «Похорон друга» змалював житейські будні війни. Широкої популяризації зазнали його вірші «Ми йдемо на бій», «Перемагати жить». Визначною подією в літературному житті стала публікація поеми Миколи Бажана «Данило Галицький». За 1942-43 роки Володимир Сосюра видав збірки віршів «Годи вогніву» та «Підгул кривавий». За 1942-43 роки Максим Рильський видавав збірки патріотичних віршів «Слово про рідну матір», «Світова зоря», «Поему жага»,
Прикладом громадянської лірики став цикл віршів «Україна моя» Андрія Малишка. У повоєнний період культура України на собі відчула процес відбудови народного господарства, відновлення сталінської тоталітарної системи та початок лібералізації. Першочерговим завданням розвитку культури повоєнні роки стала відбудова закладів освіти, науки, соціальної культури. Враховуючи, що фінансування відбудови закладів культури та освіти здійснилося за залишковим принципом і методом народної відбудови, то результати були вражаючі. Якщо на кінець 43-44 навчального року працювало лише 12 800 початкових семирічних та середніх школ, де навчалося 1 мільйон 770 тисяч учнів, то за визволенням всієї України на початок 45-46 навчального року працювало вже 30 тисяч шкіл, де навчалося 1 850 тисяч дітей. Свідченням державної турботи про підвищення загальноосвітнього рівня населення є перехід у 1953 році до обов'язкової семирічної освіти та скасування у 1956 році плати за навчання у старших класах. Були відкриті вечірні школи робітничої та сільської молоді, яка не змогла здобути освіти у денній школі. Поряд з цим встановлювався жорстокий контроль над культурою, продовжувалася її ідеологізація, про що найкраще свідчать такі явища, як Жданівщина та Лисенківщина. Жданівщина – явище, яке розпочалось з переслідування Михайла Зощенка та Анни Ахматової, пізніше перетворилося на жорстокий контроль за національними культурами, намагання тримати культурний розвиток у жорстких ідеологічних настановах. Доктрина Жданова торкнулася і української культури. Зокрема, було видано постанову ЦК КПБУ про перекручення і помилки у висвітленні історії української літератури, про журнал «Сатири й гумору Перець», про репертуар державних і оперних театрів Української РСР і заходи щодо поліпшення. Під проводом Лазаря Кагановича цькування національної культури набуло ще ширшого масштабу. ЦК КПБУ ухвалило постанову про політичні помилки і незадовільну роботу Інституту історії України Академії наук УРСР. Лисенківщина – політична кампанія з переслідування і шельмування групи генетиків, заперечення генетики і тимчасової заборони генетичних досліджень в Радянському Союзі, при тому, що Інститут генетики продовжував існувати. Отримала свою популярну назву за прізвищем Трохима Лисенка, який став символом кампанії. В період лібералізації та хрущовської відлиги першим, хто відреагував на ці процеси, були саме діячі культури. Саме тут появилася плеяда діячів, що намагалися донести радянському суспільству необхідність демократичних перетворень. Саме шістдесятники поставили під сумнів принцип соціалістичного реалізму та соціалістичного інтернаціоналізму. Саме після 20-го з'їзду КПРС з'являються клуби творчої молоді «Супутник», «Пролісок», у яких працювали Іван Драч, Ліна Костенко, історики Олена Апанович, Михайло Брачевський. Найбільш активніші шістдесятники пішли на відкритий конфлікт з владою, поступово виробляючи політичні вимоги і намагаючись демократизувати українське радянське суспільство, з'являється дисидентство. Про однобокість періоду відлиги свідчить продовження гоніння на українську церкву, особливо на греко-католиків. У 1961 році Микита Хрущов заявив, що будь-які витрати на реставрацію церков є розбазарюванням народних коштів, після чого державного обліку було знято майже 740 історичних пам'яток. Продовжився процес русифікації. Після прийняття нового шкільного закону в грудні 1958 року, який дозволяв обирати батькам мову навчання, вже в 59 році Хрущов наполіг на факультативному вивченні української мови. Суперечливими роки десталінізації було літературне життя. З одного боку, українські письменники були удостоєні Ленінської премії, Олександр Довженко, поема про море, Олеся Гончара, Тронка. З'являються нові імена: Іван Дзюба, Іван Драч, Ліна Костенко, Борис Олійник, Володимир Симоненко, Василь Стус. Повертаються забуті: Борис Антоненко Давидович, Наталя Забіла. З іншого боку, починається поступове цькування та обмеження розвитку культури, боротьба з дисидентством та русифікаторська політика. Період застою тиск з боку радянської системи посилився. За грати кинули митців, поетів, художників. Серед них Опанас Заливаха, Івана Світличного, Михайла Гореня, Михайла Масютко, Ярослава Менкуша. 4 вересня 1965 року в кінотеатрі «Україна» під час прем'єрного показу стрічки Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» відбувся перший відкритий виступ українських митців та громадських діячів проти арештів. Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Юрій Бадзьо, до них приєдналися Іван Драч, Антонов, Костенко, Майборода, Параджанов, які в листопаді 1965 року звернулися до ЦК КПРС з листом петицією. «Зброю українських дисидентів» став сам видав. Іван Дзюба – «Інтернаціоналізм чи русифікація», В'ячеслав Чорновіл – «Правосуддя чи рецидиви терору».
Поряд з цим великим досягненням став перехід до загальної середньої освіти. З 1984 році запроваджувалось навчання дітей з 6 років. Семирічки були переведені на 9-річки, а 10-річки відповідно на 11-річки. Хоча в період застою більшість літературних імен було забуто, світ побачили Собор Олеся Гончара, збірка «Лебеді материнства» Василя Симоненка, Маруся Чурай Ліни Костенко та інші. З'явилися кінострічки «Білий птах» з чорною ознакою і «Вавилон 20». Івана Миколайчука. 31 червня 1978 року вийшла постанова про подальше вдосконалення вивчення і викладання російської мови у союзних республіках. 28 травня 1983 року постанова про дальші заходи щодо вивчення російської мови у загальноосвітніх та інших навчальних закладах. У період перебудови перед українською культурою з'явилися нові перспективи. В лютому 1989 року Верховна Рада України прийняла закон про мови в Українській РСР, який остаточно юридично закріплював державний статус української мови і рівноправність мов народів республіки. Впродовж 1988 року, після звернення до Михайла Горбачова і Івана Павла II, 1989 року відроджується Українська греко-католицька церква. У 1987-88 роках відновлює свою роботу Українська гельсінська спілка, починає виходити Український вісник, висвітлюються білі плями історії. Нарешті, 24 серпня 1991 року українська культура отримала можливість дихнути на повні груди. Проте нестача коштів, нестача підготовлених кадрів, відсутність традицій меценатства заставили українську культуру виживати виключно за власний рахунок і на власному ентузіазмі. Разом з тим відкриваються нові перспективні течії та напрями. Вагомий внесок в розвиток національної культури робить українська діаспора. Відкривається доступ до цінностей світової культури. Здійснюються реформи в освіті. З 2017 року прийнято новий закон про освіту, який забезпечує умови одержання освіти усіма категоріями населення. Загальноосвітня школа складатиметься з початкової, базової та профільної. У 1992 році відкриваються нові навчальні заклади – Києво-Могилянська академія. З 2005 року Україна стає учасником Болонського процесу – єдиних стандартів європейської освіти. Проте через брак наукових досліджень, інноваційної діяльності українців, українська вища школа цей процес уповільнювала. В літературі починається переосмислення цінностей. В Україні повернулося прізвище Івана Багряного, Олени Теліги, Олександра Ольжича. У нових умовах починає жити український театр та кіномистецтво. Наостанок, хочеться висловити бажання, що самобутня українська культура остаточно позбулася своєї політичної складової, щоб історією займалися історики, музикою музиканти, літературою письменники та поети, а політики займалися державним управлінням, щоб ніколи не поставало питання двомовності чи братньої російської культури, щоб в основі культурного життя переважали загальнолюдські цінності, а не потреби.